Богородиця, козаки та панда кунг-фу. Таку групу скульптур можна зустріти у Дніпропетровському парку живих та мертвих. Саме через дивні і наївні фігури місцина давно здобула славу містичною. Службовці, активісти та екологи 24 березня прогулялися парком, оцінили його стан і замислилися – зносити циганські фігури чи реконструювати. Парк живих та мертвих у самому центрі Амур-Нижньодніпровського району. Колись його облагородила та прикрасила власноруч створеними наївними скульптурами місцева циганська громада. Персонажів для статуй обрали дивних. Тут тобі і герої мультфільмів, і розп'ятий Христос поруч із ними. Колись на території скверу була братська могила. Згодом поховання перенесли в інше місце через підтоплення ґрунтовими водами. Саме тому тепер тут так багато споруд на релігійну тематику. Час та вандали зробили свою справу. Поламані скульптури виглядають доволі моторошно, особливо в сутінках. Проте місцеві все одно полюбляють виходити сюди на прогулянки. Данило тут буває часто. Грає з однокласниками у футбол на полі, що розташоване неподалік. Хлопець згадує свою улюблену фігуру. Та її вже давно немає. Це була дівчина з відрами. Жалко, що їх розбивають і просто здають на метал. Як з'ясувалося, статус парку місцина має лише у свідомості місцевих. Наразі на нього немає ніяких документів. І це є найбільшою перепоною для благоустрою тут зеленої зони. Достатньо чисто, тобто ребята за ним слідять, тобто максимально убирають. Хотілося б, щоб цей парк все-таки получил документы и на его финансирование выделялись, запланировано выделялись деньги. У квітні в так званому парку живих та мертвих планують провести традиційне суботнє прибирання. Але ж питання про те, що робити із циганськими скульптурами, досі лишається відкритим. Делали народний умельць, так скажем, на них ніяких ні проєктів, ніякого матеріалу. Треба спочатку, наверное, зробити експертизу, стоїть, не стоїть. Якщо це відновлювати, то на це повинні бути якісь проєктні заключення. Поки відповідальні особи розбираються із документацією, глядачі 9 каналу можуть висловити свої думки з приводу скульптур. Голосуйте на нашому сайті – реконструювати чи зносити. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.